мучить тебя и днем, и ночью от беды. И мне на этом свете каждое мгновение беречь тебя и днем, и ночью от беды. Благословляю этот вечер, твои глаза, твои слова и эти руки. Шановні свідки, прошу вас підійти до столу і своїми підписами затвердити народження нової української сім'ї. Продовжувачі роду свого.
затверджується взаємний вияв волі подружжя носити спільне прізвище Я.А. Дорогі наречені, прийміть свідоцтво про шлюб як дорогий і пам'ятний документ вашої сім'ї, яка визнана нашою державою. А на цьому рушничку бажаю стояти вам в день вашого срібного, а пізніше і золотого весілля. Бажаю вам ніколи ним не втирати сльози, а якщо і будуть сльози, то тільки сльози радості. Живіть дружно, будьте щедрі на працю, любов і крики народження. Ви, Любомила, пам'ятайте про велике призначення мати народити дитину і ще більше разом з чоловіком виховати її. А ви, Рамі, поважайте свою дружину як друга вірного, як матір ваших майбутніх дітей. Адже ваша Людмила – сама прекрасна жінка у світі, берегиня сімейного повнища. Дорогі наречені, з цієї хвилини все тепер для вас повинно стати спільним. Радість, праця, мрії. Тож випийте із весільного спільного келиха і поздоровте одне одного, але уже як законне подружжя. Підійдіть до них і прийміть їхнє поздоровлення.